Вы вступление сделали сами сейчас, честно говоря, и теперь будете что, виноваты если на Макдональдсе? Так что? Все в масках. Посвящення службова. Так, добре. Можна я служу? Ні. Це служба. Добре. Можете переглянути. Моя служба посвячена. Добре. Районне управління поліції, управління патрульної поліції, Держпродспоживслужба, департамент транспорту, департамент громадського порядку, комунальне підприємство, муніципальна варта. Щодня задіяно до 9 робочих груп, які проводять перевірку на предмет дотримання встановлених карантинних обмежень. Як часто ви змінюєте маску? І куди ви йдете? Там есть мусор, там ходит. А вам снимаем? Ну, мы не любим. Давай мы эти руки. Есть порно. Mm-hmm.